Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Армія Російської Федерації завдала ударів з артилерії по Очаківській та Куцурубській громадах. Випускники Миколаївського національного університету імені Сухомлинського не можуть отримати дипломи рівня магістр. Подробиці – далі у випуску. Діагностика та лікування онкохвороб. На Миколаївщині у 2023 році захворюваність зросла майже на 20% у порівнянні з 2021 роком. Російські військові 14 лютого завдавали артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді Миколаївського району. Удари зафіксували о 10:07. Поранених людей немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Того ж дня о 20:53 росіяни атакували узбережжя Очакова Очаківської громади. Люди не травмувались, повідомили у військовій адміністрації. Андрій Кудін – колишній студент-історик. Каже, провчившись півтора року в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського, не може отримати диплом. Ми випустилися 31 січня документально. І склалася ситуація в тому, що 31 числом мають бути підписані дипломи, але ректор Сухомлинки вже не має повноважень підписувати ці дипломи, так як утворена комісія з реорганізації. А відповідно, дипломи вже були станом на вихід, на день виходу наказу вже були надруковані в типографії. І відповідно, там написано, що його підписує ректор Будак. Вважає, що Міністерство освіти і науки України мало врахувати випуск магістрів і видати наказ про реорганізацію вже після отримання ними дипломів. Зараз має підписати голова комісії з реорганізації університету, але ми вважаємо, що це буде нелогічно. Тобто у нас є питання стосовно того, чи будуть ці дипломи легітимними. В принципі, якщо це підпише Трушляков як ректор кораблебудівного університету, то проблем ніяких немає. Так як ліцензію отримувала Сухомлинка, так нас навчати і видати нам дипломи, і кораблебудівний університет є правонаступником Сухомлинки, відповідно, так як вона приєднується до нього. Незадоволена затримкою дипломів і випускниця вишу Марина. Каже, за її інформацією, не отримали дипломи 317 людей. Деякі студенти починають переживати, так як вони працюють в школах, а у них на весну запланована атестація, то без диплому їх можуть просто не допустити. Зараз написали листи в різноманітні державні установи, такі як Мін'юст, МОН, щодо вирішення цієї ситуації. 6 лютого ми відправили запит міністру освіти і науки України Оксену Лісовому, але на даний момент відповіді не отримали. Юрист Андрій Саченко каже, підпис в дипломі голови ліквідаційної комісії, а не ректора, суто технічне питання, яке не має жодного впливу. Щодо студентів, то там не може бути з їхнього боку, на мій погляд, жодних хвилювань, тому що у нас всі дипломи, які видаються державними чи приватними університетами, вони всі вносяться в реєстр дипломів. Тому якщо вони внесені в такий реєстр, то цей диплом є чинним 100%. Якщо вони надруковані, їх повинні або видати, або знищити, видавши нові, каже Саченко. Залежить від того, який саме диплом було внесено в електронну базу. Якщо їх внесли, вони вже чинні. Да. Якщо він не вносився, то це інше питання. Да, дійсно, ті дипломи тоді просто їх залишать і вже надрукують нові, видадуть і внесуть в реєстр. Проректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Олег Дубинський каже, над цим питанням працює ліквідаційна комісія. Сьогодні буде наказ голови ліквідаційної комісії доручити підписати дипломи, виконуючи обов'язки ректора Миколаївського національного університету Сухомлинського Будаку Валерія Дмитрійовича. Та безумовно не буде ніякого передруку. Вони є. І підписує їх особа, яка має зараз буде мати на це право. Каже, попередньо планують видати дипломи випускникам вже в найближчі 3 тижні. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. За допомогою ультразвукової діагностики Юрій виявляє складні локалізації раку. Виконуємо ультразвукову діагностику практично всіх органів і систем чоловіка. Бывает дни, когда у нас до 40 человек проходит за день обследование со всеми локализациями рака.
Для лікування різних стадій онкологічних захворювань провідні спеціалісти лікарні використовують гамотерапевтичний апарат, розповідає Лариса. Провідна спеціалістка говорить, ракові клітини чутливі до радіаційного випромінювання. Є у нас ще сучасні апарати, на яких можливо і лікуватися, і доброякісне захворювання. На установці, на яку ви бачите, лікуються тільки виключно онкозахворювання. Ми лікуємо захворювання ті, які починаються з першої стадії і закінчуються з четвертої. Тому що ми оказуємо радикальне лікування, паліативне лікування і симптоматичне лікування для улучшення качества життя наших хворих. Більше 30 пацієнтів щодня приймає Леонід Ярошевський, медичний директор з терапевтичної та консультативно-діагностичної роботи. Говорить, найчастіше виявляють рак шкіри. Поліклініка в день приймає більше 300 пацієнтів. За день такого не було. Ми розраховані на 150 пацієнтів. Рак шкіри завжди був на першому місці по захворюваності в нашому регіоні. Південний регіон – це перше місце по захворюваності раком і меланомою шкіри. У Миколаївському обласному онкодиспансері на амбулаторному лікуванні перебувають більше 100 пацієнтів. На стаціонарі – близько 130, розповідає Дмитро Лагучев, виконувач обов'язків директора обласного центру онкології. Станом за 23 рік, скажімо так, за минулого року, то ми, в принципі, кажемо, що захворювання, звісно, по Миколаївщині зросла. Зросла десь на 15-20% у загальному, в порівнянні за 21 рік. З 22 ми не враховуємо, тому що населення було активні бойові дії на території Миколаївщини, тому, в принципі, статистично не враховуємо. Але я і скажу, і виявляємость захворювання також збільшилась, і це плюс. Занедбаність, на жаль, у нас зростає. В онкодиспансері надають безкоштовне лікування злоякісних новоутворень при наявності електронного направлення, говорить Дмитро Лагочев. Також для пацієнтів безкоштовне хірургічне або хіміотерапевтичне лікування. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.